До інших тем. Безробіття і водночас нестача кадрів на підприємствах. Здавалося б, ці проблеми мають виключати одна одну. Однак відбувається навпаки. Ефективні способи боротьби з обома проблемами шукали на Миколаївському тепловозоремонтному заводі роботодавці та служби зайнятості. Спеціалісти шукають роботу, працедавці – хороших співробітників, а посередниками між ними часто виступають центри зайнятості. Як ефективно налагодити роботу між усіма ланками, обговорювали за круглим столом представники різних підприємств, закладів міста та центру зайнятості Корабельного району. На сьогодні є проблема, хоча, казалось би, йде розговор без роботи, але в медицині у нас достатньо серйозна проблема з спеціалістами. Ми іщемо, в общем-то, любые возможности встреч со службами занятости, с тем, чтобы у них, в общем-то, взять людей и попросить, скажем так, запросы оставить, что если вдруг кто-то и появится из дипломированных медицинских работников, чтобы мы могли себе обеспечить работу. Провели сейчас еще и час информирования, будем так называть. Мы презентовали свою работу, рассказали о тех услугах, которые мы предлагаем работодателям. Это и подбор претендентов на работу, это профориентационное наше мероприятие, профотбор, который мы можем проводить. Миколаївський тепловозоремонтний завод, який став одним з ініціаторів подібного форуму, має й свої секрети ефективного пошуку працівників, зокрема, екскурсії підприємством. Сьогодні, розповів його директор В'ячеслав Сімченко, завод нарощує об'єми виробництва і береться за розробку нових ідей, які неможливі без відповідальних кваліфікованих працівників. Тому екскурсії – то не примха, а життєва необхідність, адже краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. До того ж, такі відвідини стають корисними і для працедавців, і для самих шукачів роботи. Именно такое прямое контактирование работодателя, центра занятости, работодателя, ищущего работу, дает все равно эффективный результат. Вот мы принесли сегодня резюме наших безработных, которые вернулись из АТО. Уже два человека, уже работодатели заинтересованы двумя людьми. То есть я думаю, что эти двое человек будут трудоустроены. Не цураються роботодавці і молодих кадрів. Відсутність досвіду, кажуть вони, питання часу, якщо давати молодим можливість працювати. Головне, аби самі шукачі роботи прагли розвиватися. Останнім часом актуальним стає і працевлаштування учасників АТО та вимушених переселенців. Однак і тут, якщо людина вміє і хоче працювати, проблем не виникає. Так, у них немає досвіду, так, немає вміння, так, їх треба багато вчити. Но я очень ценю, вот есть молодые ребята, которые пришли после техникумов, после институтов. Но если у человека горят глаза, значит, с него будет толк. И у нас работает очень много молодых ребят, которые пришли к нам совсем зелеными, некоторые приходили просто на практику, еще проходя обучение в институтах, и остались сегодня работать у нас на особом счету. У нас в государстве, в частности в городе, есть действительно проблема с устройством людей, безработных, в том числе и переселенцев. У нас для такой категории людей у нас существует первоочередной прием к рассмотрению, потому что эти люди, которые потеряли свои рабочие места, они нуждаются в какой-то поддержке. И в принципе это наша одна из обязанностей, может где-то перед ними, потому что они пострадали. Но скажу вам честно, к нам такие люди, лично ко мне, не обращались, потому что как-то не доходили. То есть если у службы занятости есть такие вакансии, непосредственно, которые нам подойдут, то почему нет? Якщо люди готові працювати, ми тільки за. Така зустріч у форматі круглого столу стала першою, але вже дала свої результати. Роботодавці підшукали для себе підходящі резюме із наданих центром зайнятості і вже запросили людей на співбесіди. Водночас знайшли і нові шляхи співпраці зі службами зайнятості. Тож, сподіваються, крок за кроком здолають таки кадровий голод. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для «Об'єктиву».